Український австралієць Володимир Савчак – маляр з Бережан. Виставку картин під такою назвою відкрили в Бережанському краєзнавчому музеї. В наших фондах зберігається близько 200 його робіт. Тут виставлена маленька частина. Цю експозицію ми розділили на декілька експозиційних узлів. Цей називається «Зелений континент», оскільки Володимир Савчак більшість свого життя прожив в Австралії. І ми тому забарвили стіни в колір зелений і показали пейзажі Австралії. Те, що бачив Володимир Савчак, чим він надихався. До Австралії Володимир Савчак емігрував після Другої світової війни. Там і прожив більшу частину життя. Він був одним із перших українців, який став членом Асоціації митців Австралії, розповідає Наталія Бойко. У 1989 році Міжнародний біографічний центр у Кембриджі вніс художника до переліку видатних і діяльних людей як одного з найпотужніших інтелектуалів світу і вручив йому золоту медаль. А в 1990 році Володимир Савчак став людиною року за версією Американського біографічного інституту. На виставці представили й особисті речі чоловіка. Тут ви можете побачити його автопортрет, основні дати в його житті, є його палітра, є його паспорт. Це одна з експонатів цікавих, які є в нас в музеї. І дуже важливі експонати – це життєпис Володимира Савчака, писаний його рукою. Є сертифікати і нагороди з виставок, є документ, який засвідчує, що він внесений до 10-го видання про Міжнародного біографічного центру в Кембриджі. Ця валіза, в якій Володимир Савчак з Австралії віз для краєзнавчого музею в Бережанах свої речі і роботи з бірочкою Володимир Савчак Катумба. Тут ми якраз говоримо про те, що він написав в одному з своїх щоденників, що одно з важливих діл мого життя я за Божою волею виконав. І мої картини є в краєзнавчій галерії мого рідного міста Бережан. Малював художник і мініатюри. Це теж не повна колекція нашого музею, але ви бачите, які вони маленькі і на яку різноманітну тематику. Тут теж є і пейзажі Австралії, і квіти, те, що він найбільше любив, і пласт. Заступник директорки краєзнавчого музею Микола Проців каже, Володимир Савчак у 1940-х роках навчав його батька малюванню. Чоловік показує одну з картин художника. На ній – Бережанська дерев'яна церква Святого Миколая. Є такі оповідки, що багато українців, які були за кордоном в Бразилії, в Америці, в Аргентині, просили: «Пане Володко, намалюйте щось нам про Бережан, напевно». І улюблена тема його – це була Адамівська стара церковиця, як кажуть, 1691 року, дерев'яна. Він жив поруч з нею пліч-опліч, можна сказати. Саме ця картина, ми довго шукали її одного разу на виставці, присвяченій 100-річчю Шевченка на вулиці Шевченка, мешканка вулиці приносить картину на виставку. Де взяла? Картина прибита в гаражі двома цвяхами, тут наверху видно місце, до стіни. А тоді цікава історія. Ця родина була вислана в Сибір і цю картину возила з собою в Сибір. Ця картина має 30 років Сибіру чи 25 років радянських таборів. Потім приїхала сюди, передавалася з хати в хату і вона вижила. На виставку прийшла художниця Міра Копча. Художник доволі відомий за кордоном, тому типу, дуже приємно, що тут ці роботи зустріти. Дуже приємно бачити такі яскраві роботи, яскраві кольори і при цьому тусклі. Я помітила, наскільки його насправді надихала природа, і це щитується навіть на якихось абстрактних речах, те, як він змальовував архітектуру і якісь буденні речі. Розглядає картини Володимира Савчака й Ганна Семеняк. Є люди освічені, а є люди освічені життям. Ото до них належить і Савчак. Кожен раз, коли він приїжджав, кожен раз я була тут на зустрічі з ним. Кожен раз. Ганна каже, найбільше подобаються пейзажі, які малював Володимир Савчак. Так, в нього є свій стиль, в нього є своє бачення. І те, що він бачив ті гори, ми такого не бачили. І, може, нам і дивно стає, розумієте, але все рівно мені все подобається в ньому. В Україну Володимир Савчак почав приїжджати після здобуття незалежності. У 1993 році йому присвоїли звання почесного громадянина Бережан. Помер у 2007 році. Поховали художника у Львові. Виставка його картин у Бережанському краєзнавчому музеї діятиме впродовж року, повідомила Наталія Бойко. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.